Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас 1 травня, така от погодка, начебто і сонце, а холодно, такий вітер якийсь холодний. А це моє поле сонячне, може хтось не бачив, перший раз зайшов на мій канал. До речі, хто перший раз зайшов, то в мене крім сонячної електростанції без інвертора ЕКБ, є ще саморобний тепловий насос, це супер-пупер опалення, найдешевший в світі сонячний колектор і вітрогенератор. Заходьте в опис під відео, там всі посилання на плейлисти є, там дивіться собі, вибирайте. О, оце я вже так змінив кут на літній, чи я вже це показував, я вже не пам'ятаю, чи я вже показував, як я змінив кут на літній. О, ну, там кого цікаве, такий трекер чи опора сонячна, то ось так вона зроблена, все дуже просто. А, бачите, тут у мене і метал, і дерево, такі собі трикутники, досить все це прочно стоїть, уже не один рік. Там мені писали, що це все влетить, нічого нікуди не влітає, все причудово стоїть, і мінімум матеріалу, і можна міняти ще й кут. Зимовий, літній робити. От, ну отак от. Воно все це виглядить. Зараз підемо, мабуть, за хату, бо тут такий вітер. Будемо сьогодні дивитися, скільки ж кіловатиків у мене виробила ця сонячна електростанція за квітень місяць. Там небагато, бо такий місяць, ну, подивимося. О, ось проходив мимо. Це теж частина моєї сонячної енергетики, сонячний колектор повітряний, 6 квадратних метрів, досить такий він величенький. О, і допомагає мені економити, гарно допомагає мені економити паливо, там газ мені не треба вже, тепловий насос я вже не вмикаю, місяць, мабуть. А може і більше вже не вмикаю, навіть вночі. Тобто сонячної енергії вже вистачає. Так, ідемо далі дивитися. О, та це в мене панельки на даху. Не знаю, побачите ви щас зараз їх чи ні. Ну, спробую приблизити якомога дужче. Воно, бачите? Це вони дивляться на південний схід. Не видно їх там щас за листям, за деревами. А, ну вони щас... Зараз ранок, вони зараз більше всього освітлюються. Так, ідемо дивитися, що там воно напалило в мене. Виробило оце все за квітень місяць. Так, ну ось ми вже нарешті добралися до щитової моєї сонячної електростанції. Цей лічильник ще й на тепловий насос. Це 0,2 лічильника на 2 поля. От, і зараз ми їх подивимося, скільки воно там виробило за цей місяць, і обнулим. Так, це все, до речі, що в мене є, між навантаженнями і панелями. От такий простенький контролер, раз, два, три, п'ять, ну, шестиступенчатий, бо перша ступенька, вона не вимикається ніколи, вона так, завжди підключена, завжди. Це силові реле, які... включають чи вимикають навантаження, а це ті реле, що оті силові включають знизу. О, бачите, сонце вийшло, вже включилося більше навантаження. Так, дивимося, що виробило поле на даху. За квітень 281 кВт виробило. Обнулюємо. Щось воно, як воно тут... О, 280, а поле на трекері, це де ми біля нього стояли тільки що, 273. Обнулюємо. О, все, обнулили. От, ну що, йдемо робити висновки. О, ну от, ви побачили, скільки... виходить 280 плюс 270, це 550 кВт-годин. Виробили така
Таки моя сонячна електростанція за квітень. Ну, це, звісно, мало для квітня. Якщо дивитися там, скільки має виробити 8 кВт сонячна електростанція за квітень, то це набагато більше електроенергії. Але, як ви всі знаєте, квітень був досить дощовий, темний. Це тільки в кінці квітня трохи, наче сонце стало появлятися і щось трохи пішло. Але, тим не менше, мені вже з початку квітня, якби, ну, вже тепло, просто не зима, вистачає тієї сонячної енергії, що воно давало навіть в похмурі дні і для підтримання комфортної температури в хаті. Я таки, здається, казав, що я не вмикав весь квітень, але я, здається, колись там в квітні вмикав тепловий такий насос, таки вмикав вночі один чи два рази, ну, це там, це ті копійки навіть і рахувати не хочу. Можна сказати, що опалення вже тепловим насосом закрите давно. О. Так що сонячної енергії вже вистачає, ну, на все. На все вже, та вже і давно вистачає, в принципі, якщо достатньо цих сонячних перетворювачів, тобто колекторів чи панелів, то її вже починає вистачати десь з початку березня, кінця лютого, якщо хватає, вистачає всіх оцих панелей, я ж кажу, чи сонячних колекторів. О, тобто сонце вже рулить. О, і це досить хорошо економить навіть електроенергію тут для теплового насоса, хоча вона і там, і так, такі смішні суми. Але якщо ви, наприклад, опалюєтесь газом чи дровами, то я ось дивлюся, зараз досить непогано люди палять той газ і дрова, бо, ну, реально холодно на дворі, холодно, дощі оці, сирость, о, так що паливо йде, а сонце воно є, і чого б його не використовувати. Я вже це казав і ще буду 100 разів казати, бо мене це якби турбує, оця пропадаюча дармова енергія, яку люди не використовують. Оцю сонячна енергія, ну, я вже не кажу про теплові насоси теж, ну, я всячески, ви знаєте, борюся з цим, о, пропагандую такі джерела енергії альтернативні, ці дармові, ці, які навколо нас, так би мовити, безкоштовні, ну, майже безкоштовні, да, тільки потребує, щоб встановити це все, влаштувати, а потім воно практично безкоштовне, тим більше йдуть здорожчання енергоресурсів і газу, і електроенергії, все буде дорожчать, ну, це зрозуміло, це так і воно давно вже мало би бути, не може таке бути, щоб в Україні була сама дешева електроенергія, в Європі чи там газ, ну, це нереально. Це таке може бути, але недовго. І воно, це все, мабуть, вже скінчиться дуже швидко, скоро. О. Тобто, альтернативну енергію цю треба використовувати, бо вона дармова, о, вона безкоштовна, один раз вклалися і, ну, оце все використовувати, я ж кажу, ну, це практично безкоштовно. Сонце світе, у вас в хаті тепло, є на чому варити, там електроплитка працює, ну, мені здається, це чудово. Бойлер гріється, вода гріється, в хаті тепло, ну, і не треба більше нічого, просто завдяки сонцю. Це весною, це вже вполне реально весною. Взимку це, звісно, реально, тільки коли сонце світить, о, там, ну, якісь окремі сонячні дні, яких дуже мало, тому тепловий насос рулить взимку. А от з початку весни, вже, мабуть, з початку березня, як я вже казав, вполне реально вже опалюватися, гріти, опалювати, варити самим сонячною енергією. Ну, це все реально, я на своєму досвіді оце вам показую, це вже не один рік я цим користуюся, так що там хтось казав, де ж те сонце? Та є сонце, сонце є. Це може десь там, на, не знаю, де, в яких там місцевостях нема сонця, а в Україні сонця вистачає. Я ж кажу, вже з початку весни сонця достатньо для всього вистачає. Так що робимо сонячну енергію, енергетику. Все воно окупляється, і воно буде окуплятися ще й швидше надалі, бо якщо чим більше дорожає та ж сама електроенергія, газ,
дрова, енергоресурси другі, от, тим бістріше будуть окуплятися наші оці всі капіталовкладення, які ми вкладаємо в сонячну енергетику, там, тепловий насос, там, чи ще в щось, не, колектор сонячний. О, так що робімо, бо я думаю, що швидко і скоро вже ціни на енергоресурси в Україні прийдуть до європейського рівня. Прийдуть вони такі. О, це неминуче. Це я б сказав би, що це просто неминуче. Це питання часу. Але чим раніше ви це все в себе зробите, тим краще. Бо, ну, як ви самі бачите, наша купівельна спроможність, наш економічний стан, економічне це благополуччя, воно з кожним роком все падає, падає. Воно не збільшується, воно тільки падає. Воно зменшується, зменшується і зменшується. Тому, якщо ви ще можете щось зробити, там встановити якісь панелі сонячні, сонячну електростанцію, хоча б без інвертора, і то вже хорошо дуже, для економії, для опалення, нагріву води, електроплитки, готування їжі, це супер просто. Якийсь зробити сонячний колектор, зробити тепловий насос, то робіть. Навіть не думайте, чи це вигідно, чи воно колись окупиться. Окупиться, це я вам гарантую, і вигідно буде, це я вам теж гарантую. Як тільки ось піднімуться ціни до європейських, ви самі це все зрозумієте. Але питання не в тому. Питання в тому, чи зможете ви потім все це зробити. От зараз, якщо ви зможете, то робіть. Якщо ви можете зараз, ви відчуваєте, да, кажуть, відчуваєте. Я можу встановити там всі-кіто панелі, можу зробити теплові. Завтра не факт, що ви це будете могти зробити. Не факт. Розумієте? Бо, я ж кажу, економічне положення погіршується, і воно все не до молодості, йде до старості, і те не зможемо, те вже, ну, багато-багато дуже причин може бути. От, наприклад, я б уже зараз цю сонячну електростанцію не зробив би. От не зробив би. По тим цінам, що зараз сонячні панелі, я б уже не зробив. Чи зробив би тепловий насос? Ну, може і зробив би. Але теж це під питанням. Розумієте? Так що, я ж кажу, поки ви можете, робіть. Робіть, воно окупиться. Це просто однозначно. Тут ніякого навіть питань, ніяких спорів немає, бо енергія буде завжди дорожати. Вона тільки буде дорожати. Вона не буде дешевшати. Тим більше в нас в Україні. Вона у нас дуже дешево, дуже дешево. І це якраз шанс щось зробити, підготуватися до цього здорожчання. Ну все, що кому не зрозуміло, в мене є куча відео в плейлистах і по сонячній електростанції, як там той контролер влаштований, як він працює, як тепловий насос скласти, все по деталях є, дуже там подробно, все воно розкладено по поличках, я не знаю, що там можна не зрозуміти, там, мабуть, уже про всі вузли теплового насоса я вже зробив відео. Там, ну, якщо ви їх передивитесь, то ви точно його складете. Ну, це просто не можна його не скласти, якщо ви передивитесь всі ті відео. О, так що, якщо щось не зрозуміло буде і потім, то пишіть, питайте, я всім відповідаю, всім допомагаю. О, так що, все, до побачення, дякую за увагу всім.